Ви жили в Києві 1916 року. Маєте уявлення, яким було колишнє наше місто на початку 20-го століття, на третій рік безумної Першої світової, так званої Великої війни? Ні? А я так, з дитинства. Через розповіді моєї бабусі, уродженої киянки, молодшої доньки професора Київського університету Святого Володимира. 1 вересня 11-го року вона разом з батьком була на виставі у Київській опері. З нагоди приїзду імператора Ніколая II давали сказку о царі Салтані. Саме тоді на очах присутніх 24-літній син відомого київського адвоката убив прем'єра Столипіна. 1916-го бабусі було 28. Вірогідно, вона, як і головний герой іншої детективної історії, відчувала терпку київську осінь, яка пахла яблуками. Вірогідно, вона, як і головний герой цієї історії, відчувала цей запах на своєму обійсті, де в затінку саду їхній легкий пустотливий аромат плутав думки. Вірогідно, вона, як і головний герой цієї іншої детективної історії, починала чаклувати над майбутнім варенням, нарізаючи тверді жовтуваті плоди тоненькими скибочками. А повітря, напоєне п'янкими пахощами, дурманило стомлених літніми клопотами ос, які в передчутті смачної поживи крутилися навколо кошиків з яблуками. Я не знаю, що відчувала тоді, 1916-го, моя бабуся Ірина Олександрівна Павловська. Але неспішно ковтаючи сторінки цієї книги, я цілком ясно відчув смаки, кольори, запахи міста, якого вже немає. Смаки, кольори, запахи міст, де розгорталося карколомне кримінальне розслідування. Готелю «Прага» на Великій Володимирівській, інтимного театру на Хрещатику, хмарочосу Гінзбурга, шато де Флеру, балетної школи на Прорізній, кондитерської Сан-Дені. Я не знав людей, які сформували простір того Києва. Архітектора Шилі, юриста Вондрака, режисера Форегера, мистів Мурашка, Меллера та Екстер, поетесу Гаренка, балерину Ніжинську, режисера Курбаса. Але таки пізнав її через невгамовний характер головного героя, 60-річного колишнього помічника, головного слідчого розшукової частини Київської міської поліції у відставці Тараса Адамовича Галушка. Через допитливість його молодого асистента Якова Менчиця, впертість і таланти його добровільної помічниці Міри Томашевич. Та кримінальна історія завершилася так, як мала завершитися. А пісмосмак Києва, якого вже немає і ніколи не буде, залишився. Як залишаються смаки, звуки і кольори Києва сучасного. Євгенія Кужавська, Олександр Красовицький. Справа зниклої балерини. Моя книга. Рекомендую.